Юніорська збірна України з гандболу успішно стартувала на чемпіонаті Європи в Румунії. Національну команду підсилили одразу 4 представники запорізьких клубів. З лав чинного чемпіона країни «Мотора» викликані Андрій Касай та Владислав Щербина, а також резервісти з «Мотора політехніки» Микита Плошкін та Степан Римарчук. Незважаючи на важкий початок, українці поступалися 2-8, зуміли переломити хід гри і здобути впевнену перемогу над збірною Австрії 29-26. Наші гандболісти вийшли вперед перед перервою і далі вели в рахунку впродовж усього матчу. Вже сьогодні команда на чолі з Вадимом Бражником зіграє в рамках другого туру проти Словаччини. Збірна України з дзюдо успішно виступила на Кубку Європи серед дорослих, які в ці дні приймала латвійська Рига. За 2 змагальні дні українські дзюдоїсти здобули 11 нагород, серед яких 4 медалі найвищого гатунку. Цей результат дозволив нашій команді впевнено очолити загальнокомандний залік. 3 медалі принесли національній команді спортсмени із Запоріжжя. Причому 2 у вазі до 100 кілограмів, де у фіналі зійшлися 2 земляки – Данило Гуцул та Олексій Єршов. У запеклому поєдинку сильнішим виявився саме Данило, який виконав вирішальний у цьому двобої кидок. У підсумку підопічний заслуженого тренера України Андрія Бондарчука вперше у своїй кар'єрі піднявся на найвищу сходинку п'єдесталу на континентальних кубках, а Олексій, в свою чергу, здобув срібну медаль. Бронзову нагороду в заключний змагальний день для нашої команди здобув Віталій Шепель. У вазі до 90 кілограмів вигуванець фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» та школи вищої спортивної майстерності поступився на стадії 1/4 фіналу представнику Ізраїлю. Проте у втішній сітці здолав суперників зі Швеції та Латвії, а у бронзовому фіналі зустрівся з ще одним українцем – Олександром Черкаєм, який поступився на стадії півфіналу. У напруженому поєдинку саме Віталію вдалося виконати результативний кидок на Вазарі, який у підсумку дозволив йому здобути перемогу. Останній раз на п'єдестал пошани міжнародних змагань Віталій підіймався 3 роки тому на European Open у Румунії. Продовжує свою переможну ходу і відомий запорізький тенісист Михайло Попов. На статусному рейтинговому турнірі у Дніпрі, де за місце на п'єдесталі змагалися спортсмени з різних куточків нашої країни, запоріжцю вдалося створити справжній фурор. Майстер спорту міжнародного класу пройшов всю турнірну дистанцію, не зазнав жодної поразки. У матчі за золото Михайло Попов зустрічався з господарем змагань Євгенієм Булохом. У підсумку непростого поєдинку Михайло здобуває чемпіонський титул. Що сказати, важко, але я здолав усіх. Було складно, звичайно. Сильні суперники були. Це був дуже гарний турнір. Проте будемо готуватися до ще сильніших турнірів. Навіть попри складні умови, зірка запорізького спорту Михайло Попов продовжує підготовку до Паралімпійських ігор у Парижі. Адже понад усе мріє, щоб прапор України знову майорів на головних стартах чотириріччя.